Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Знаєш, дивіться, коротке відео бігом. Отаке от зробили. От каркас готовий, все. Ворота. Обшили. Забрали. Вже щось на щось таке похоже, ні? Ой, я замаханий, хлопці, капець просто сьогодні, капець. Отакий гараж буде. Ух ти, ух. Я казав вже, хлопці, шуткував сьогодні, зажену трактора сьогодні вже все. Отакі петлі, завіси, поварив, ворота зварив. Раз, два, сьочик, три, чотири, бабі яйця причепили. Все, бабі дали автомат. Баба Селек солдат. Все, там вон во двері будуть. Ото, тут двері. Чорний вход. Помастив, все помащено, все буде чики-піки. Так, трактор ще поки сьогодні на дворі, бо нема криші. Ну отак, якось так. Ось якось так. І виходить так во. Слухайте уважно по ціні. Робота коштує 33 тисячі. Матеріал. Пляха коштує 14 тисяч. От. Матеріал окремий коштує 15 тисяч. Тепер рахуємо. Все рахуйте. 14, 15 плюс 33. Скільки то виходить? То буде 29 плюс 33. То буде 29 плюс 33 59 тисяч. Ми роботу ще не порахували, лише каркаси, те во все. 59 тисяч коштує цей гараж, щоб його зробити. І для тих, хто каже, щоб я його зробив сам, зробіть самого, одна людина такого, одна єдина, що він стояв 50 років, і тоді будете мені казати, щоб я зробив його сам. Кажете, закопати ступи в землю 5 років і переробляти. Ні, таке не підходить. От воно все яке. Є брама, є все. От такі-то грошейська, хлопці. Я тут все вирахував. От. Добре, що частина матеріалів була в мене вдома. Дуже добре. От. Під'їзд, від'їзд. От. От таке то. Так що тут нема що видумувати. Такі зараз кошти. Але той трактор те одробляє і одробить. І всім, хто думає, що то якесь щось неподобство якесь, що каже, купив японця. І добре, подивись моє відео про японці, будеш знати. Купив там, ще щось крепше, розумний. Подивись, чи ти розумний. Всі відео є на каналі. Хто рахує себе розумним, як ремені тракторці дають за щоку трьохциліндровим, в плані того, що просто їх треба дійсно доробити, але не на ту ціну, які за них просять в магазині. Отаке-то, мужики. Отаке-то, хлопці. Отакий гараж. Отаке все. Так що добре, подивіться всі мої відео, всі списки відтворення, все-все-все. І тоді плануйте і кажіть так, як воно є. А наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові!